Бізнес їде на захід. З початку повномасштабного вторгнення Івано-Франківськ став прихистком для півсотні підприємств, релокованих із зони бойових дій. Серед них і пекарня зі Слов'янська. Її власники вже почали виробництво солодких смаколиків на новому місці. Та навіть налагодили співпрацю з декількома кав'ярнями. В нас такі великі плани на це надзвичайне місто, тому що нам тут дуже сподобалось. Ми бажаємо розширятися в першу чергу напрямок кав'ярні. Тобто наразі ми випікаємо десерти, ми співпрацюємо з іншими кав'ярнями. Вже 4 кав'ярні наразі замовляють у нас десерти. Ми цьому дуже-дуже раді, чесно кажучи. В проєкті сироварня, звісно, без неї нікуди, та виготовлення напівфабрикатів. До Івано-Франківська переїжджають підприємства різної спеціалізації. Меблевики, представники легкої та харчової промисловості, книгарні. Усім, кажуть посадовці, готові надати підтримку та допомогу. Платформа «Save Business Now». Заходите, все доступно, покроково, заповнюєте заявку, залишайте контакти. Якщо просто написали, що потрібно приміщення, не визначились або не маєте часу дописати в той час, то ми перетелефоновуємо, знаємо, чи повинен бути заїзд, чи не повинен бути заїзд, чи приміщення на першому поверсі, чи приміщення може бути і там на другий, третій вищих поверхах. Тому що дуже це важливо, дуже багато, що бізнес просто пише приміщення, ми ніби в нас є приміщення, а в розмові ми розуміємо, що це має бути тільки або перший поверх, або виробництво, або йде шум. 53 підприємства переїхало, ще сотня підприємств цікавиться містом Івано-Франківськом. Це дає нам можливість такого конкурентного середовища, і люди мають можливість заробляти кошти, не просять ці кошти через допомоги, а вони собі знаходять свою дорогу. Дуже важливо, що бізнес у Івано-Франківську розвивається. Як наслідок, за півріччя сьогодні ми маємо ріст виробництва і виконання бюджету міста Івано-Франківськ. Водночас, кажуть у мерії, підтримка бізнесу з боку місцевої влади дає свій результат, адже підприємства, які переїхали до Івано-Франківська, якщо й повернуться додому після перемоги, розривати зв'язки з Івано-Франківськом не планують. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.